Капітан Джек Горобець, Ейнштейн, Дарт Вейдер та американська статуя свободи. У таких образах з'явився український поет, художник та драматург Тарас Шевченко на полотнах київського митця Олександра Грехова. Виставка у Запоріжжі працюватиме «Просто неба» у сквері Маяковського до 25 вересня. Загалом представлено 19 картин. Виставка Олександра Грехова «Квантовий стрибок Шевченка» – це такий, знаєте, спосіб осучаснити старе, наблизити нас до культурного коду нашої нації, до Тараса Шевченка, але вже на сучасний мотив. Тобто Тарас Григорійович у роботах Олександра, він приміряє на себе такі, знаєте, як образи і реальних постатей, і таких поп-культурних героїв, героїв коміксів, мультгероїв. У мене футболка від нього також. У мене брілочок. Це якесь сучасне мистецтво, якраз популяризує Україну. Ну, мені це реально подобається. А мені також. Мені здається, що це якраз та молодь, яка не дуже там полюбляє Шевченка, бо може це якось ми подивитися по-іншому та на навіть на персонажів, на просто на Шевченка якось. Ну, і багато, я знаю, іноземці теж цікавиться, їм такого теж подобається, що якісь такі образи приміняються.